населених пунктів. І незважаючи на те, що підприємствами житлово-комунального господарства забезпечується необхідний рівень надання житлово-комунальних послуг, однак зношеність водопровідних, каналізаційних та теплових мереж, необхідність проведення капітального ремонту житлових будинків та відсутність коштів у місцевих бюджетах на їх реконструкцію призвели до того, що підприємства галузі не завжди спроможні ефективно працювати сьогоденні в ринкових умовах. Впродовж 9 місяців 2010 року споживачам, а це 139 тисяч 533 в нас абоненти з централізованого водопостачання, відпущено 11,4 мільйона кубічних метрів води, пропущено 10,4 мільйона кубічних метрів стоків, реалізовано 0,4 мільйона гігакалорій теплової енергії, перевезено 13,4 мільйона пасажирів міським електротранспортом. За звітний період було надано послуг та виконано робіт на суму 249,1 мільйона гривень, що на 22,3 мільйона гривень більше, ніж за відповідний період 2009 року. Необхідно сьогодні констатувати, що фінансово-економічний стан підприємств залишається складним. За результатами 9 місяців підприємства галузі отримали збитки 8,3 мільйона гривень, коли за відповідний період минулого року, 2009 року, підприємства отримали прибуток 6 мільйонів гривень. Я хочу сказати, що управління щоквартально робить моніторинг фінансово-економічного стану підприємств, і один взірець цього моніторингу – це проведена величезна робота, вам роздана на район, і я би просила, що